На 16-й сесії 7-го скликання Мукачівської міської ради присутніх 34 депутати. Першим розглянули питання про призначення стипендій учням шкіл естетичного виховання. Згідно положення про стипендію Мукачівської міської ради, затвердженого рішенням сесії 24 вересня 2015 року номер 1560, передбачено виплату стипендії 10 учням шкіл естетичного виховання. Однак, враховуючи те, що кількість учнів, які протягом навчального року досягають високі результати високого рівня та здобувають призові місця на різного рівня фестивалях, конкурсах, щороку може збільшуватись або зменшуватись. Тому прошу внести зміни до пункту 1 розділу 2 положення про стипендію, виклавши у наступній редакції. Кількість стипендіатів визначається окремим рішенням сесії на відповідний навчальний рік. З огляду на це, щоб не виглядало дискримінаційно по відношенню до інших обдарованих дітей, якщо ми вносимо зміни в програму до програми щодо обдарованих дітей в галузі Міністерства культури, слід дати доручення начальнику управління освіти та відділу освіти, молоді і спорту щодо відповідних змін у відповідних програмах, де передбачені відповідні стипендії. З тим, щоб вирівняти все по всім обдарованим учням, після Мукачева, де виділяються аналогічні стипендії. Дякую. Пропозицію пообіцяли розглянути, а питання винести на голосування вже на наступній сесії 6 жовтня. За рішення проголосували 34 депутати. Так само призначили вони і щомісячні стипендії міської ради у розмірі 500 гривень 15 учням шкіл естетичного виховання. Наступним депутати заслухали і ухвалили земельні питання. Проголосували і за передачу у власність шляхом викупу земельної ділянки в межах одного з ресторанів, що у мікрорайоні Росвигово. Ціна метра квадратного 1099 гривень. Як зазначив пан Задорожний, реальна ціна викупу цієї земельної ділянки – 384 926 гривень. Депутати ж мають власну думку з цього приводу. Для порівняння, в центральній частині міста, де розташована автостанція, продавали земельну ділянку за вартістю 500 гривень, не пам'ятаю точну суму, 500 гривень за квадратний метр. Підтримали й питання врегулювання майнових відносин у будинку по вулиці Духновича, де знаходиться військкомат. Більшість рішень ухвалили пакетом. В цілому голосували і за зміни до бюджету міста. За рахунок субвенцій з державного бюджету, міському бюджету для виплат пільг та субсидій населенню міста та за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду за січень-серпень поточного року в сумі 17 мільйонів гривень. Кошти за рахунок перевиконання дохідної частини пропонується спрямувати на захищені статті видатків, зокрема, на забезпечення виплати заробітної плати працівникам галузі бюджетної сфери 3 819 7 тисяч гривень та інші видатки поточного характеру 1 493 1 тисячу гривень та видатки капітального характеру на розвиток інфраструктури міста в сумі 11 687 2 тисячі гривень. Як і передбачила бюджетна комісія, 1 200 000 гривень отримає водоканал. І знову 200 тисяч витратять на дерев'яні будиночки у парку Перемоги. На цьому сесію закрили. Чи будуть виділені кошти, витрачені за цільовим призначенням, розповімо згодом.